Завжди дуже приємно в житті говорити про людину тільки добре. І сьогодні мені хотілося б сказати добре слово про відому нашу українську співачку, народну артистку нашої республіки Раїсу Кириченко. Цікава вона співачка тим, що вона не зраджує отому головному джерелу народній українській пісні. З її інтерпретації пісня звучить чудово. Багатьом пісням народним, які призабулися, вона повертає друге життя, якщо можна так висловитись. Добре вона співає і пісні сучасних українських композиторів, як професіоналів, так і самодіяльних. І стільки я не слухав її виконання пісень, пісні звучать благородно, пісні звучать по-справжньому.